Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Юлія Топольницька. Вітаю вас на уроці історії і громадянської освіти. Чи знаєте ви, що таке доброчинність? Спробуймо разом з'ясувати. Зараз на екрані з'явиться запитання: який із запропонованих ланцюжків слів характеризує поняття доброчинність? Варіанти відповіді а. Культурний обмін, дозвілля, спорт. Б. Ризик, прибуток. Надання послуг В. Безкорисливість, допомога, суспільна діяльність Г. Дослідження, нові знання, винаходи. Правильна відповідь. Варіант В. Доброчинність це безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує і хто не є пов'язаним із доброчинником. Отже, сьогодні ми спробуємо розібратися, якою доброчинність була у минулому якою є у сучасному світі, що таке волонтерство? Добродіяння, благодійність, меценатство, філантропія. Ось кілька синонімів і відповідників має слово доброчинність в українській мові і не дарма. Адже українці та українки з давніх часів славилися своєю доброчинною діяльністю. Історія доброчинності сягає корінням доби античності. Ще давні римляни займалися меценатством, тобто допомогою нужденним. На теренах Русі України зародження доброчинності пов'язують із діяльністю князя Володимира Великого. Відомо, що князь роздавав милостиню нужденним, будував спеціальні будинки для них. Десяту частину своїх прибутків, так звану десятину, великий київський князь зобов'язався виділяти на утримання церков, монастирів тощо. Джерела свідчить, що князь Володимир улаштовував на княжому дворі банкети не тільки для бояр і дружинників, а й для наймущих. Син Володимира Ярослав Мудрий особисто брав участь у будівництві шкіл для сиріт. Пізніше відомими благодійниками і благодійницями були козацькі гетьмани, полковники і їх дружини. Вони власним коштом будували церкви, жертвували значні гроші монастирям, споруджували шпиталі для людей з обмеженими фізичними можливостями та притулки для сиріт. У XIX столітті доброчинну діяльність почали підтримувати органи державної та місцевої влади. Внаслідок селянської реформи в Росії, до складу якої входили українські терени, частина селян втратила землі, які обробляла, тож вимушено переселялась до міст. Відтак населення українських міст активно зростало, з'являлися люди, які потребували соціального захисту. Тож, особливо у великих містах, органи влади відкривали і утримували державним коштом лікарні, прихистки для людей, які опинились у складних життєвих умовах, їдальні та дитячі будинки. Продовжували займатися благодійністю і приватні особи. Серед відомих українок 19-го початку 20-го століття уславились доброчинною діяльністю Софія Русова та Христина Алчевська, які сприяли організації жіночої освіти в Україні. Варвара Ханенко, засновниця у Києві музеїв, лікарень, шкіл і церков. Визначне місце серед доброчинців України займали українські цукрозаводчики з Глухова Терещенки. Щоб знизити захворюваність мешканців Глухова, брати Терещенки заснували велику лікарню, на утримування якої постійно відраховували 2% своїх прибутків. Це були великі гроші. Ще більше 3% Терещенки передавали на потреби заснованого ними ж притулку для малолітніх сиріт та інших знедолених. А невдовзі брати звели і гордість Глухова, трьох церкву. У цілому ж, Терещенки, батько й сини пожертвували своєму рідному місту понад півтора мільйона рублів, величезну, як на ті часи, суму. Але й глухівчани прагнули належно віддячити благодійникам. Упродовж 20 злишком років Миколу Терещенка беззмінно обирали головою міського самоврядування. Як гадаєте, що спонукало заможних українців жертвувати свої кошти на благодійність? Доброчинність у сучасному світі набула значних масштабів. Вона існує на державному рівні, на рівні приватних осіб та різноманітних доброчинних організацій, які збирають кошти на допомогу нужденним. Нині у світі багато публічних осіб, зірок кіно, музики, телебачення, представників та представниць політики чи бізнесу займаються доброчинністю. З одного боку, таким чином, вони привертають увагу світової спільноти до тієї чи іншої проблеми, з іншого роблять собі добре ім'я. Чи знаєте ви когось із сучасних українських доброчинників чи доброчинниць? Сучасна доброчинна діяльність охоплює різні сфери: освіта, медицина, спорт, довкілля, соціальний захист, культура і мистецтво. А чи ви? Готові були перерахувати власні кошти на одну зі сфер доброчинності? Якщо так, то на яку? Однією з форм доброчинності важливою підваленою громадянського суспільства є волонтерство. Волонтерство від французького слова доброволець добровільна, безкорислива, суспільно корисна діяльність. Зародження сучасного волонтерського руху пов'язують із заснуванням у XIX столітті у Франції. Товариство Червоного Христа, організація, яка працювала на безоплатних засадах і надавала пораненим бійцям медичну допомогу. Наприкінці ХІХ століття на території сучасного міста Дніпра, а тоді Катеринослава, виникла одна з перших в Україні волонтерських організацій, підпорядкована Червоному Христу Катерининська громада сестер милосердя. До громади приймали дівчат з чотирикласною гімназичною освітою. Навчалися вони на медичних сестер упродовж двох років. Після закінчення навчання сестри складали іспити і працювали в медичних закладах навколишніх міст і сіл, виконували маніпуляції, обслуговували хворих в аптеці, боролися з хворобами та епідеміями. З початком Першої світової війни більшість сестер добровільно пішли на фронт, де вони доглядали за пораненими та хворими воїнами. У ХХ столітті волонтерство набуло неабиякого поширення під час Першої та Другої світових воєн, а нині у світі існує безліч волонтерських організацій та рухів, які займаються захистом довкілля, збереженням культурних пам'яток, борються з бідністю та голодом у всьому світі, захищають права людини, опікуються безпритульними тваринами та багато іншого. В сучасній Україні активізація волонтерського руху відбулася у 2013 році, внаслідок початку революції гідності. Тоді, завдяки самоорганізації українського суспільства, вдалося захистити демократію в нашій країні. Кожну добу на Майдан Незалежності, який став революційним центром, добровільно, за покликом душі, приїздили і приходили тисячі містян, готових надати безкоштовну допомогу учасникам та учасницям революції. Волонтери взяли на себе велику частину роботи з облаштування комфортного перебування людей на Майдані. Створили польові кухні, встановлювали намети, надавали необхідну інформацію. Волонтерами ставали також і професіонали, медики, юристи, психологи, що прагнули якось фахово допомогти однодумцям. Війна, що її розв'язала Російська Федерація проти України у 2014 році, спонукала українців та українок масово долучатися до волонтерського руху. Тож нині цей рух є потужним механізмом, який відіграє одну з ключових ролей у нашій спільній боротьбі проти російського агресора. В сучасних реаліях ми всі можемо займатися доброчинною і волонтерською діяльністю, незалежно від нашого віку, статі матеріального становища. Адже безкорисливість, доброта, патріотизм це ті риси, які роблять нас людьми, гідними громадянами та громадянками нашої держави. Тож будь-яка допомога нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу державу від ворога, це не лише знак вдячності, а й внесок у нашу спільну перемогу. Будь-яка підтримка людей, які опинились у складній життєвій ситуації, це ще одна цеглина у фундамент побудови громадянського суспільства в Україні. Піклування про тварин і зоозахисна діяльність формує в нас почуття любові та шанобливого ставлення до тих, хто захистити себе самостійно не в змозі. Захищаючи довкілля, ми робимо легені нашої планети і нашої рідної землі чистими, а своє життя на ній безпечнішим. Завжди пам'ятаємо вислів відомого правозахисника, борця за незалежність нашої держави, передусім великого українця В'ячеслава Чорновола. Україна починається з тебе. Допомагаймо іншим, підтримуймо одне одного, будьмо гідними людьми. Слава Україні!